до вашої уваги події, якими живе місто та область, в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до новин. Почути про проблеми міста безпосередньо від городян. Таку мету поставив міський голова Олександр Сінкевич і запросив усіх бажаючих до міськвиконкому. Про що розповідали миколаївці меру, дивіться у нашому сюжеті. На початку міський голова подякував городянам за підтримку під час імпічменту. Згадав і два віче, які збирались на Соборній площі проти його відсторонення з посади. Запевнив присутніх, що не повторить своїх помилок і буде відкритим для громадськості. Було спочатку, що ми йому допомогли, ми прийшли, він нас чув, після того, як стати міським головою, все, контакт з ним. А далі мер ледве встигав відповідати на запитання. Миколаївці скаржились на несумлінних маршрутників та відсутність нормального забезпечення автобусними перевезеннями віддалених районів міста. А також обурювалися купами сміття у парках обласного центру. Ми звикли до того, що у нас в місті всюди сміття, що у нас палять і розпивають спиртні напої в громадських місцях, що наші автомобілісти паркуються на газонах, ті ж собаки з господарями гуляють де завгодно. Ви зараз сказали слово «відповідальність», але до відповідальності потрібно притягувати. Ці питання, що стосуються не поліції, силового блоку, а й більше питання адміністративні. Дійсно, поліції не вистачає часу. Від того, щоб прибирати там стихійну торгівлю незрозуміло чим, незрозуміло в яких місцях, створювати небезпеку і питання, які стосуються адміністративних порушень. Звернулись до міського голови учасники бойових дій, які мешкають у військовому містечку на проспекті Героїв України. Так як ці будинки вважаються житловими бараками, то на них неможливо встановити безкоштовний тепловий лічильник. Сама територія належить Міністерству оборони. Міністерство оборони, перш за все, каже, що грошей на встановлення лічильників немає. На ремонт самих цих бараків вони знаходяться в аварійному стані. Якщо ці будинки належали кічі, яка займалася там його обслуговуванням, і вона як передала нашому там якомусь жертву, там ми з цим розберемося. Пообіцяв Олександр Сінкевич розібратись із питаннями, що стосуються соціальної сфери. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. 17 квітня у стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна відбувся концерт ансамблю народної пісні «Джерело». Яку програму підготували для миколаївців, знає наша знімальна група. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Віктору Івановичу 82. Все життя чоловік співає. Найбільше йому до вподоби саме українські народні пісні. Каже, в них розкривається душа. І дай Боже, щоб далі наша українська пісня в душі людей входила і щоб ми ставали на кінець українцями, такими українцями, які боліють за свою державу і які хочуть зробити її красивою, багатою. А ось жінок можна побачити не лише в гарному українському вбранні. У них в руках незвичні музичні інструменти. Це знайомі нам предмети, що використовуються в побуті. Але Іванівна за 5 років перебування у колективі знає, що, наприклад, гребінцем можна і акомпонувати. Цим гребенцем розчісують вовну овечу, а потім і веретеном придуть. А потім з них роблять шкарпеточки, шарфики, кофточки. На концерт завітало близько 50 миколаївців. Хтось прийшов послухати свої улюблені пісні, а в когось знайомі тут співають. Євгенія Крюкова розповідає, що солістів ансамблю знає ще з молоду, тому відвідує чи не кожен концерт. Колектив, який заслуговує на особливу повагу до себе. У них не було костюмів, в них нещодавно тільки костюми ці з'явилися. Вони не мали вигляду. Ви бачите голоси їх, у них все є, підготовка. Вони для мене все, це дуже важливі люди. Розумієте, я майже всюди за ними ходжу. 12 жовтня ансамблю «Джерело» виповниться 10 років. Керівник колективу каже, що увесь цей час виступали тільки для людей. Бо ніщо, так як українська народна пісня, не розкриває ліричний і співочий характер українців. Ви знаєте, ми, мабуть, люди, які люблять людей. І ми завжди несемо радість людям. І от головна наша мета – трошки їх підняти, їх настрій, їх організувати.
На концерті прозвучало 17 українських народних пісень, які супроводжувались гучними оплесками миколаївців. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Команда інформаційників ще раз вітає творчу групу Нового дня з днем народження. Ну а ми з вами, шановні телеглядачі, зустрінемось о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.